Сегодня мы коробку будем распечатать, бо это коробка для Миланки на коробке. Людочка, да? Буде нова? Да. Оце Миланчина стара Людочка, вона така маленька вже. Будемо розпаковувати кроватку. Да, таку бойцу. Дивіться, яка бойця коробка. Читаєш його себе на коробку тепер. Зараз з татом зберемо кроватку нову, так? Так, за мною. Все, погнали. Да. Да? Давай її розпечатаємо. Так, дивіться ось. Поки ми не розпакували. Да, дивіться, яка кроватка. І тут наклейки. І інструкція. Да. Ось таке. І там це. Baby Relax. Да, і там це пійомка. Два в одному. І там це пійомка така. От дивіться, яка пійомка. Це матрасик такий, да? Да, да, baby. От дивіться. Це да baby snack. Да, такий класний матрасик. Да, я і бейбі як сплять. Ну що, давай розпаковувати? Да. І поліза. Опа. Давай ложимо. Так, ну що, зараз почитаємо інструкцію. Ось у нас тут матрас. Так, да, а я сітка під матрас. Соломієчка розбирає. Зараз буде діставати інструменти. Ми з вами подивимось тут ось такий набір. Зазвичай воно все детально тут описано. Ці всі деталі, які ми маємо. Ось так воно з'єднується, все логічно. Ось показано, як да. Правильно сітку встановити. Да. Ось десь. Куди, які треба болти? Так, да, а це тут лучше такі кроватки. Тут таке саме. Ціла книжка для цього є. На різних мовах. Ну що, виходить? Это. Да? Да. Як вона зав'язається? Складаємо кроватку. Мені допомагає Соломієчка, да, дядечка? Всім привіт. Допомагає Міласька плеча. Кому ми кроватку збираємо? Кому? Міланки. Міланки збираємо кроватку. Ой, кажи, щось робиться, що ми розібрали. Наступний наш крок – це ось ця сітка буде. Зараз ми її під матрасник встановимо. Тобто ось ці наклейки. Наприклад, пише, що ця сторона має бути донизу. Ось тут. Значить, правильно буде її отак. І ось так. Ось так, ми маємо тут ось регулювання. Ми маємо такі 4 позиції по висоті. Зараз будемо встановлювати як краще. Ось за допомогою ось цих ось таких. Такі маємо спеціальні вуха і будемо регулювати по висоті. Будемо чіпляти, певно, що на цю висоту. Так, ну що ж, друзі, кроватку зібрали і, як завжди, залишились у нас лишні запчастинки. Але кроватка вже ось так
досить міцно стоїть. Ось так, трішки більше, звичайно, за ту нашу люлечку, але нормально. Ось зараз залишилось матрасик, сюди нам поставить. І все. Так, ну що ж, моя команда біля мене. Залишився останній штрих. Вставляємо цей матрас. Хлопця мені буде допомагати. Давай, друзі, бери. Вставляємо матрасик. Ова. Все? Ось зараз мірашку. Покажи. Мілячко. Так. Для кого ця плювачка у нас? Для кого? Для мілячки. Для мілячки, зайчика чого? От хай зайчика. Це великий зайчик. Давай, колюботик. Давай, колюботик. Ого, тут місце буде. Там і соломіка поміститься. Ого, скільки місця. І тут такий, думаю, ого, яка велика. Ого, яка місця, вау. Оце круто. О, у нас в круветки тут та соломіка помістилася. Дві сестрички у нас тут. Вау. Рамки так більше нравиться. О, дивись, по зросту навіть підходить ще. Даже соломієчки. А мені там з'явився одесь. Я? Запитав би там. Ну що, Даня, всім пока махаємо, Даня. Всім пока. Ну що, що ти, Даня? Подай їй куколку. Що ти побажаєш, доці, мілашки? Щоб сплакала хорошо тут, де? Да. Де? Мілашки, мілашки, кукіцька. Тут місця вам багато, будете качатися, вау. Круто. Реготочки ви. Зюба, зюба. Два зюба. І ще зверху буде два. Да, і буде багато. Багато буде. Як соломійки. Комусь спадки вже пора, да, Даця? Да. Спадки пора вже. Такий зайчик. Ти розговорилася.